Вітаю! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. Герой сьогоднішньої програми – Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Справа в тім, що нині у Юрія Віталійовича річниця, яку ми просто не можемо оминути. В ці дні, 5 років тому, він вийшов з воріт Менської колонії, де понад рік провів через звинувачення у корупції. Мав би відсидіти 4, але справу Луценка визнали політично вмотивованою. Європейський суд з прав людини зазначив, що його взагалі арештували незаконно. І під тиском європейської спільноти Янукович Луценка помилував. І ось тут є цікавий момент. Справу Луценка в судах вела ціла низка прокурорів. І під час судового процесу Юрій Віталійович роздавав їм характеристики, м'яко кажучи, різкі. А їхні професійні і моральні якості оцінював зовсім невисоко. А фінальне визнання його справи як політичного переслідування теж мало б якось відбитись на кар'єрі тих, хто цю справу, власне, створював. Особливо після того, як Луценко став їхнім найвищим і безпосереднім керівником. І ні, я зараз не про якусь персональну помсту. Я зараз про те очищення і оновлення Генпрокуратури, яке пан Луценко всім нам обіцяв. Однак учасники справи Луценка не просто залишились працювати в Генпрокуратурі. Вони, за визначенням їхнього керівника, це цитата, дебіли і прищі, ще й на підвищення пішли. Досліджував цей феномен Данило Мокрик. Данило Мокрик, програма «Наші гроші» вас турбує. Дивіться, я хотів вас запитатися, чи ви спілкувалися з Юрієм Луценком після того, як його призначили генпрокурором? Нічим зайнятий. Ну як нічим зайнятися? Ми ж насправді маємо таку ситуацію, коли ви працюєте в ГПУ. Ні, я не спілкувався. Казнадзей Валерій Володимирович вів обвинувачення проти Юрія Луценка у Вищому спеціалізованому суді. Сьогодні працює в Генпрокуратурі у відділі охорони державної таємниці. Гаразд. Дивіться, він тоді звинувачував взагалі працівників прокуратури в тому, що ви фальсифікували справу проти нього. Я не фальсифікував. Ні, то я розумію. Мені про це нічого не відомо. Справа 47 томів є повним зібранням фантазій прокуратури. Просто, виходить така ситуація, що або ви не фальсифікували, і він був засуджений, і він правопорушник, або ви фальсифікували. Я не хочу це обговорювати ні з ким. А чому? Це ж є... Я не хочу це обговорювати. У вас позиція незмінна в цій справі залишається? Розмову закінчити. Давайте дебіло, що одного слухаємо, закінчиться це все фестиваль. Валерій Володимирович, ви ж згодні, що тут є парадоксальна ситуація з цим всім? Я нічого не буду коментувати. Тобто ви не бачилися з Луценком? Не спілкувалися на цю тему взагалі? Що ти дивишся на мене? Прикол. Будеш ти імпотентом. Я дивлюсь тобі в очі, ти будеш імпотентом. Дозвольте запитати, чому в Генпрокуратурі працюють прокурори, які судили вас, яких ви звинувачували в фальсифікації? На вулиці! Непокаране зло регенерує себе – раз. А непокаране зло регенерує себе – 2. Бо непокаране зло регенерує себе – 3. Це мантра, яку Юрій Луценко повторює у своїй книжці про своє ув'язнення. Про сфальсифіковану прокуратурою справу, як він сам казав. Прокурорами-дебілами, як він сам казав. Афоризмів тоді взагалі народилося багато. Наприклад. Мені написав про якийсь прищ під прізвищем Бабенко, написав, що він був винуватий цих процесів. Як представник Генеральної прокуратури Сидь в очі, каже, що ти будеш щасливий. А зараз Юрій Луценко працює генпрокурором, а прокурори-фальсифікатори працюють у нього. Одного ви вже бачили, а їх ще є ціла колекція. Раз ми вже згадали про Бабенка, давайте почнемо з нього. Так ви вважаєте Луценка злочинцем чи ні? Не вважаю.
А тоді вважали? Бабенко Іван Петрович вів обвинувачення проти Юрія Луценка у суді першої інстанції. Сьогодні працює в Генпрокуратурі заступником начальника управління Департаменту спеціальних розслідувань. Після революції підвищений. В суді Юрій Луценко назвав його прищем. Ну, тоді, коли... Особу винною в вчиненні злочину може тільки вважати суд. Ну, але ж ви, якщо звинувачення представляли в суді, то ви з чогось виходили? Були зібрані достатньо доказів, які підтверджують інкриміновані їм злочини. Відповідно, і було пред'явлене звинувачення. Я приймав участь тільки 2 рази в попередньому розгляді. Гаразд. Звинувачення не представляю. Тобто ви не підтримували звинувачення? Ну, Іван Петрович. Ці прокурори не були об'єктивними. Мені було тим більше неприємно, що як мінімум 2 з них колись працювали в моєму підпорядкуванні. Я був їхнім керівником. Зінченка я взагалі вчив писати документи. Я як нянька був, коли він починав працювати стажистом у мене. Зінченко Євген Петрович вів обвинувачення проти Юрія Луценка у судах першої і другої інстанції. Сьогодні працює в Генеральній прокуратурі прокурором Головного слідчого управління. Юрій Луценко називав його дебілом. Ну, ви бачилися з Юрієм Луценком після цієї ситуації? Після якої? Прошу? Після якої? Ну, після цієї всієї історії і потім, як він почали в ГПУ. Навіщо мені з ним бачитися? Ну, керівник, він проводив нараду, може, якусь. Можливо, і бачився. Я не пам'ятаю. Ви обговорювали з ним цю ситуацію? Чому я маю обговорювати такі ситуації? Ну, я не знаю, можливо, на особистому рівні якомусь. Навіщо? Коли я вже в Генеральну прокуратуру України повернувся, і так моє життя створило, що я їх бачив в обласному апараті. Що ви думаєте, я побачив у них як докори сумління в очах? Для мене було страшне, ні. Ну як навіщо? Навіщо? Ну, тобто він зла не тримає, да, за ці всі історії? Я не знаю, питайте в нього. Гаразд, добре, дякую. Ніхто з них не тільки не поніс покарання, наскільки мені відомо, одного ледь не вибрали на одну із керівних посад в державі. Пройшов конкурс. ДБР? Так. Клименко Віктор Анатолійович вів обвинувачення проти Юрія Луценка у першій та другій інстанціях. Працює начальником відділу прокуратури Києва, фіналіст конкурсу на посаду голови Державного бюро розслідувань. В судах Юрій Луценко називав його очкастим дебілом. Я хотів вас запитати, власне, про Юрія Луценка. В тому плані, що чи вважаєте ви його правопорушником станом на сьогодні? Так. Звертайтесь, будь ласка, за коментарями до прес-служби прокуратури міста Києва, в якій я працюю поки що. А прокуратура міста Києва скаже мені вашу позицію? Я думаю, так. Я та мої колеги вважаємо повністю доказаною вину підсудних у вчиненні злочину. Я втомився, я хочу йти додому. Я вірю, я просто хочу від вас. Ви тоді просто казали, що він якби однозначно є всі докази того, що він. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час, який ви відірвали від вашої сім'ї. Я хочу до своєї. Досить пізно. Дякую. На все добре. Окей, до побачення. Це була стіна. Люди були глухі, німі, вони не реагували на будь-які докази з приводу того, що порушуються процесуальні норми, порушуються вимоги Конституції, порушуються права людини, як передбачені Європейською конвенцією, так, звичайно, відповідно нашим законодавством. І достатньо доказів про винність Луценка. Курапов Микола Володимирович вів обвинувачення проти Юрія Луценка у Вищому спеціалізованому суді. Працює заступником начальника департаменту ГПУ. Після революції підвищений. Даних про образи з боку Юрія Луценка немає. Я вибачаюся, вони офіційно, я посадова особа, звертайтеся офіційно. Ну добре, ви спілкувалися з ним після того, як його призначили? Я не утримуюся від коментарів, звертайтеся офіційно. Ось тут, на відстані закритих дверей, сидить генпрокурор Юрій Луценко.
там засідання комітету по Савченку. Ми його тут чекаємо для того, щоб поставити йому тільки одне запитання. Як таке може бути? Юрій Віталійович, добре, наші гроші. Юрій Віталійович, дозвольте запитати, чому в прокуратурі працюють прокурори, які судили вас, яких ви звинувачували в фальсифікації? Тому що їхній злочин не встановлено. А ви досі вважаєте, що вони злочинці? Юрій Віталійович, Це може сказати тільки суд. до вас на хвилину. Ти ж нагору. Юрій Віталійович. Молодые люди, я вас попрошу, вернитесь туда, в кулуар. Отаке. Ну і що? Юрій Луценко не мститься. Юрій Луценко не тримає зла. Юрій Луценко вище цього. Ну, влетіли ми на 15 тисяч євро. Так, ми влетіли на 15 тисяч євро. Тому що Юрій Луценко скаржився на цих тепер вже своїх підлеглих до Європейського суду з прав людини. Успішно. Оці всі дії слідчих, прокурорів, суддів, які приймали участь в затриманні, взятті під вартою і незаконному подальшому утриманні Луценка під вартою, Європейський суд визнав, що ці дії неправомірними і присудив відшкодувати державі Україна на користь Юрія Луценка 15 тисяч євро. Там переважно мова йде про прокурорів, які дуже багато разів порушили закони України при прийнятті рішення ініціювання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ці 15 тисяч відшкодували, звичайно, з державного бюджету. У своїй книжці Юрій Луценко про це не пише. Але тоді він про це казав. І казав, що прокуратура має відповідати. Позбавили мене волі без законних на те підстав, і це призвело до збитків, особливо крупних розмірах держави України. Звичайно, в цій ситуації держава повинна була ставити питання про в порядку регресу відшкодування вже державі понесених матеріальних збитків, звичайно, за рахунок винних осіб. В Україні навіть закон такий є, який дозволяє витягнути відшкодування прямо з кишені винуватця. Наприклад, стаття у Цивільному кодексі. Але зрештою, законодавство України, яке передбачає, в принципі, відшкодування заподіяної шкоди працівниками правоохоронних органів і суддів, воно передбачає можливість стягнення з цих конкретних осіб регресної шкоди тільки в тому випадку, якщо щодо них набув чинності обвинувальний вирок. Ну а вироку не було. Як каже Юрій Віталійович, злочин не встановлено. А це означає, що ті 15 тисяч заплатили, грубо кажучи, ми з вами. Непокаране зло коштує грошей. Що спільного у депутата Київради, народних депутатів і навіть уповноваженої з прав людини? Бізнес у Криму. Часто не задекларований, практично завжди не публічний. В сенсі говорити про нього чомусь вони не хочуть. Вони ходять до українських кабінетів та сесійних зал, сплачують податки до російського бюджету і, в принципі, не мають жодного бажання змінювати цю оптимальну для них схему. Розбирали її і задавали незручні запитання Антон Столяров та Марина Ансіфорова. Березень 2014 року. У нас нет опознавательных знаков. Какая военная форма у нас? Російські триколори, зелені чоловічки. А какой армии она принадлежит? Каким вооруженным силам? Вы не догадываетесь? Анексія Криму. Это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Півострів залишають українські військові, залишають тисячі біженців. В серпні 2014 року Верховна Рада з 9-ї спроби приймає закон про бізнес у Криму. Он носил чисто лоббистский характер.
это был действительно интерес тех людей, которые имели бизнес-активы на території Криму. Закон визначив анексований півострів вільною митною зоною. Компанії у Криму звільнені від сплати податків в Україні і можуть вести свою діяльність в рублях. А вивіз товарів і активів до України прирівняли до експорту. Эти бизнес-активы точно так же вместе со всей территорией попали в оккупацию. И перед этими людьми, собственниками или бенефициариями, да, этих бизнес-активов встал вопрос, а что дальше делать? Деньги-то терять не хочется. Бізнес, який хотів евакуюватися, отримав проблеми з розмитненням. Зате інші прекрасно адаптували свої структури до нових реалій. Ви з 2014 року займалися бізнесом в Криму. Яка ви спіткав цей бізнес після анексії? Подождите, не мешайте мені розмовляти. Власник мережі «Фуршет» – депутат Київради Ігор Баленко. Супермаркети на півострові досі прекрасно функціонують. Наприкінці 2014 року Баленко перереєстровує 4 компанії у Севастополі і навіть засновує 2 нових. Але в декларації це не побачити. А якщо поставити Баленку питання, то... Ну, вибачте, можете зупинитись, ми почекаємо, доки ви... Зупинитися, у мене є розговор, розумієте? Я розмовляю по телефону, у вас є якась толерантність? Зараз подойду, договорю, ви мені помішали поговорити по телефону. Міський депутат з бізнесом в Криму нервує. Депутати калібром побільше спокійні. Незважаючи на те, що в їхніх деклараціях згадки про цей бізнес не завжди знайдеш. Народний депутат Євген Балицький. Дружина та син нардепа володіють у Криму компанією «Сім'я». Ресторани та продукти харчування. Ну, как ему быть? Может, вы подскажете, где ему зарабатывать? Или вернуться сюда и ходить нищенствовать? Или в Европу ехать жопу мыть итальянцам? В Криму у сина російський паспорт і прогулянки на яхті з триколором. В Києві у тата патріотизм. Жить в этой стране, работать здесь, платить налоги. В этом патриотизм. Ви кажете, що патріотизм, жити тут і платити податки тут. Так я про себя говорю. А за своих детей, внуков я не могу нести ответственности в таком отношении. Я могу ему посоветовать. Я ему могу посоветовать. Но пока в этой стране преследуют людей по языковому признаку. Народний депутат Людмила Денісова. А, ні, вже не народний депутат, а новий уповноважений з прав людини. У мене все задекларовано. Будь ласка, звертайтесь до декларації. Звертайтесь до декларації. Тріора здекларована, але Кримжелезобетон немає. Кримжелезобетон, він націоналізований. Це російська компанія, вона ще раз, не націоналізована. Націоналізований Кримжелезобетон. У мене немає такого підприємства. Я уточню після цієї інформації. Ні, у січні 15-го будівельна компанія «Кримзалізбетон» зареєструвалась в окупованому Сімферополі. Співвласник Людмила Денисова. Її доньки серед засновників ще 5 кримських компаній. Ваші доньки також займаються бізнесом в Криму. Наприклад, Олена Тетеренко володіє 4 компаніями. Ще раз, у мене все задекларовано. Читайте декларацію. Дякую дуже. Але Кримжелезобетон немає. Дякую. Кримжелезобетон, він націоналізований. Чи не єдиний, хто задекларував кримський бізнес, теж, до речі, будівельний, народний депутат Тарас Козак. А взагалі у Верховній Раді дуже багато власників тепер вже російського бізнесу. Ну, послухайте, я, як всі народні депутати, все своє майно передали в управління. Тобто ви не знаєте, що там зараз з цими фірмами відбувається? Я не знаю, там управляють люди. Будівельна «Добробут Інвест» перереєстрована у Криму, потім у Москву. За 15-16 роки заробила 300 мільйонів рублів чистого прибутку. Вклався в розбудову Криму і ще один депутат України. Что такое Дон Крымбуд? Была у меня земля, еще в 2006 году купленная, под горным ручьем в Ялте. 1,5 гектара или 1,4 гектара. И эта земля, она же была, и она и есть. Я хотел строить там гостиницу. 6 года по 13 какие-то были мысли.
Нардеп Максим Єфімов перереєстрував в Криму будівельну фірму «Дон Кримбуд». Нині, за словами Єфімова, компанія продана. От тільки її власником та директором стали представник та економіст заводу, президентом і акціонером якого є сам Єфімов. А скажіть, будь ласка, а ви мені можете дати відповідь? Коли ми купляємо нафту в Росії, ми куди платимо податки? Народний депутат Олександр Герега – найвідоміший актив мережа будівельних гіпермаркетів «Епіцентр». У Криму вони змінили вивіску на «Нова Центр». А ще народний депутат Герега – член комітету, який розробляє чи то зміни, чи то відміну вільної і дуже специфічної економічної зони в Криму. Перспективы отмены закона свободной экономической зоны Крым – это борьба. Борьба, потому что необходимость его отмены логическая, правильная, там, в условиях войны, будет постоянно натыкаться на карманные интересы вот подобных людей, которые в итоге должны будут голосовать. Скасувати цю зміну могли ще 18 січня законом про реінтеграцію Донбасу. Але тоді цей пункт з нього викинули. Та навіть якщо Герега в комітеті ці зміни і розробить, голосувати за них будуть його сусіди. Чи то по парламентському кріслу, чи то по кримському бізнесу. А на сьогодні все. Нагадаю, і цей, і решту випусків ви в будь-який момент можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Ми завжди радо поспілкуємо з вами у соцмережах. Пишіть нам, лишайте коментарі. І якщо у вас є якась цікава тема, напряму пишіть нам на електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. До зустрічі.